З нами на зв'язку Юрій Ігнат, це речник командування повітряних сил України. Пане Юрію, доброго ранку вам. Доброго ранку, вітаю вас. Пане Юрію, ось про ті шахеди, нова партія, яка зараз летить над нашими головами періодично, час від часу. Чи є вже розуміння, чи є можливість порівняти з попередніми дронами, в чому ця відмінність полягає, наскільки небезпечні нові дрони? Чи досліджували вже це питання? Ну, по-перше, я не знаю, чи нова партія це чи стара партія, це, ну, звідки можна робити такі висновки, з якої це саме. Тому партія. І питаємо, маємо... пане Юрію. Та-та-та, я маю на увазі, що ті дрони, ну, можуть знати тільки там в Росії, з якої партії їх витягли. Ми маємо інформацію, що були перельоти з Тегерана в Москву військово-транспортних літаків. Це так, це спостерігалося. Тому, безумовно, вони будуть намагатися отримати більше і використовувати більше дронів камікадзе, тому що таким чином, як ви вже зазначили, так, вони атакують фактично щоночі, можуть атакувати Україну і виснажувати таким чином нашу протиповітряну оборону. Є спеціальні інституції створено, які вивчають, зрештою, всі залишки російських боєприпасів. Це стосується і дронів, і ракет. Цей центр займається вивченням і, ну, не просто, щоб зрозуміти, з якої, коли, яка партія, тому що ми бачили виробництво навіть ракет, так, зафіксовано було улітку, що вони були фактично свіжі. Так. Головна причина цих досліджень – це все ж таки зрозуміти, як ми ще можемо вплинути на той чи інший вид боєприпасу, можливо, якимись засобами радіоелектронної боротьби і так далі. Тому всі рештки, які дійсно є, їх вивчають спеціальні фахівці. Повітряні сили, незалежно від партії, так, будуть робити, що збивати повітряні цілі, тому що кожна ціль не говорить, з якої вона партія, а просто на нас, і ми мусимо її збивати. Це дуже важливо така і цінно. Так, абсолютно. Пане Юрію, пригадую фразу генерал-лейтенанта Миколи Олещука, який казав: «Тримаємо небо і чекаємо гарних новин з Рамштайну». Ми щось чули вже з Рамштайну, щось не чули, але, можливо, побачимо. Чи варто, чи треба нам чекати гарних новин з Рамштайну, або вони вже є? Що скажете? Вже озвучили багато хто новини ці у світі. Міністр оборони озвучив так, що тема літаків завжди в пріоритеті. Не треба говорити, що ой, не дали цього разу, ну, знов робити якихось висновків. Літаки будуть завжди на вістрі нашої уваги, скажімо так, і уваги Вищого військового керівництва України та держав світу. Ну, на сьогоднішній день ми ж розуміємо, що потреба в поточних наших потребностях, так, необхідності зростає, тому що засоби протиповітряної оборони дійсно є сьогодні пріоритетним завданням, ну, не лише самі системи, так, але і ракети до них. Дуже великий запас ракет було використано в осінньо-зимовий період, і на сьогоднішній день ми бачимо, що зайшли вже і Петріоти, і чекаємо інші системи для того, щоб посилити ППО вже з наземними засобами. Ну, не вдасться літаки, зрозуміло, що отак от одразу отримати. На це потрібно місяці, як мінімум місяці. А системи ППО отримати можна вже і зараз, як то кажуть, тому що ми маємо вже навчених людей і на NASAMS, і на IRIS-T, і на Patriot, і на SAMP-T, сподіваюся, вже невдовзі. Так? І тому це те, що може допомогти в короткостроковій перспективі. Рамштайн буде ще, і не один, мабуть. Я думаю, що там все ж таки буде прийнято то доленосне рішення, про яке казав командувач повітряних сил. Чекаємо дійсно гарних новин від того чи іншого Рамштайну. Пане Юрію, під час цього Рамштайну чимало говорили про засоби протиповітряної оборони. І ви про це сказали, і міністр оборони США Ллойд Остін говорить про те, що нам необхідно збільшити кількість таких засобів. Пане Юрію, чи означає це, що наші західні партнери розуміють і не виключають того, що восени Росія знову зухвало буде атакувати наші енергетичні стратегічні об'єкти для того, щоб зірвати нам зиму? Ну, очевидно, вона може атакувати і навіть і не восени.
Ну, чому всім ми будемо зараз зосереджуватись на саме цей період? Вони тоді не досягли своєї мети. І я думаю, що якщо таке відбудеться восени, до осені ще треба, як то кажуть, дожити. Так? Треба, ну, ще чимало часу залишилось. Так, Росія буде використовувати будь-які способи, методи накопичення свого потенціалу, зокрема ракетного озброєння. Те, що вони восени і взимку випустили стільки ракет, ну вони, їм не вдасться накопичити навіть третину того за той період, що залишився до осені. Тому що це виробництво триває доволі таки довго. І в умовах санкцій здійснювати його теж непросто. Тому, мабуть, ворог буде намагатись отримати якісь додаткові системи, можливо, в інших країн. Про це йшла мова ще півроку тому, так, знаємо, які країни там хотіли вони долучити до такої співпраці. Тому, власне, те, що їм вдасться накопичити, вдасться. Ну, але такого потенціалу, який вони накопичували десятиліттями, ну, навряд чи вдасться їм здобути і мати у себе на озброєнні. Пане Юрію, а ось у виданні Times of Israel читаємо інформацію з приводу того, що Ізраїль розробляє для України систему раннього оповіщення про російські удари. Мовляв, ця система буде розміщена в Києві буквально наступного місяця в рамках пілотної програми. Прокоментуйте, будь ласка, що це таке і чим ця система краща за ту, яка зараз у нас є. Ну, я не маю багато інформації про цю систему, але вона сама назва говорить за себе. Система раннього оповіщення, було виявлення про загрози. Ми розуміємо, наскільки це важливо на сьогоднішній день. Ізраїль, який дещо оточений ворогами, скажімо так, його атакують постійно з різних типів озброєння, зокрема, атакують РСЗВ, реактивними снарядами. Так, для них критично важливо знати, коли стався пуск, так перший, коли він відбувається, для того, щоб оперативно зреагувати, запустити системи. Система протиповітряної оборони в нас не постійно там увімкнена, так, і працює 24/7. Так, якщо є загроза, оці системи раннього виявлення, які можуть надати таку інформацію, вмикаються комплекси, так, і починають робити, ну, впливати на роботу, робити протиповітряний бій. Тому будь-які такі системи, які в нас сьогодні би з'явилися, суттєво допомогли б нам на різних ділянках, тому що ви бачите, що відбулося в Запоріжжі, так, коли саме РСЗВ влучило в житловий будинок. Ну, лічені хвилини, ну, там навіть менше, скільки летить снаряд, ну, буквально, залежить, на якій відстані він знаходиться. Якщо то 40-50 кілометрів, то і немає інформації про таке застосування вчасно, то, на жаль, сховатися часу просто не буде. І так само це стосується зенітних ракет С-300 чи С-400, якими Росія, зокрема, і по Києву вдарила не так давно. Ну, власне, тому усі системи, вся інформація, яка є у нас про загрозу, її оперативність, швидкість – це людське життя. Пане Юрію, ваша колега Наталія Гуменюк днями попередила, поінформувала про те, що для росіян 9 травня може стати сакральною датою. Цих дат в нашому календарі, на превеликий жаль, вже було чимало. Чи слід так багато уваги приділяти цьому дню, чи слід бути уважними абсолютно щоденно? Ну, в кожного своя думка, в кожного свої прогнози. І дійсно, я буду так утримуватись від всяких сакральних дат, не, тому що ви знаєте, як використовують слова. От, тому ми бачили 24 лютого і 23 лютого дві сакральні дати, коли вони, ну, пройшли порівняно тихо. Так? А вже атака сталася 9 березня, така масована ракетна атака. Попри всю сакральність, попри все, ну, бачите, ви ж самі озвучили перед нашою розмовою, що С-300 по Харкову, тактична авіація по всій лінії фронту працює, ну, щонайменше два десятки російських літаків постійно знаходяться в повітрі, ну, коли дозволяє погода, так, коли є невпевні тактичні завдання. Ну, вчора наші захисники збили гелікоптер, збили два ланцета, орлани декілька і так далі. Ну, це всі сили оборони маються на увазі. Тому робота постійно триває. Ті літаки, які сьогодні атакують КАБами, ну, я вже кілька тижнів, фактично, жодного дня не було, щоб вони не били керованими авіабомбами. Тому говорити про
якісь дати прив'язуватися до масованих ударів я не став. Війна триває кожний день, на жаль, гинуть наші захисники. Ну і мусимо робити все для того, щоб щоб гинуло найменше людей. І що стосується повітряних сил, то це перш за все підсилення нашої протиповітряної оборони і можливо і залучення усієї спільноти до того, щоб дійсно нам якнайшвидше надали ті літаки, про які ми всім мріємо. Пане Юрію, дякуємо за те, що долучилися. Дякую. І дякуємо за щоденну важливу роботу, за боротьбу, за наше майбутнє. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил України, щойно був з нами на зв'язку.